Нагадаємо, президент США Дональд Трамп новий рік зустрічав не у Білому домі, а у своєму маєтку у Флориді. Де святкували його попередники, і хто з них робив паузу у ці дні, а хто ставав до роботи? Дмитро Анопченко про те, наскільки по-різному американські президенти зустрічали новий рік. Два тижні подалі від столиці. Дональд Трамп з дружиною та сином ще 20 грудня полетів до Флориди і повідомив країні в Твіттері, проводитиме там і Різдво, і Новий рік, назвавши свій маєток Мар-у-Лаго південним Білим домом. Ближче до Нового року туди прилетіли і батьки Меланії, і улюблена дочка Трампа Іванка. Відпочинок широко висвітлювався в пресі, тож з'явився інтерес до того, а як його попередники відзначали Новий рік і чи любили це свято. Вашингтонська експозиція «Мадам Тюссо» – єдина у світі, де зібрані фігури найвидатніших президентів Америки. Всі, хто увійшов в історію або навіть вляпався в неї. До свята воскових політиків, які завжди в офіційних чорних костюмах, вдягнули у яскраві светри. І про кожного приберегли історію. Подружжя Кеннеді у холодному Вашингтоні під Новий рік ніколи не лишалися. Завжди їздили у Палм-Спрінг у Флориді. Рейгани теж під Новий рік завжди улітали з Вашингтона у Палм-Спрінг. Втім, це було містечко із такою ж самою назвою – у Каліфорнії. У Рональда та Ненсі Рейган була ще одна традиція. Вони любили танцювати та вміли це робити, тож під Новий рік завжди ходили на бали і вечірки, навіть попри протести суворої охорони. В історії залишилися і президенти та перші леді, які з різних причин забороняли встановлювати ялинки. Приміром, дружина Ніксона була категорично проти, і лише відставка чоловіка все змінила і повернула американську традицію. 31 грудня 1971-го президент Ніксон приймав у Білому домі пресу і навіть особисто шампанське розливав. Хто б міг подумати, що вже за 3 роки йому буде не до святкувань, адже у розпалі буде вотергейтський скандал. Чимало перших осіб США Різдво любили, а ось Новий рік взагалі за свято не вважали. Тож і самі працювали, і інших примушували. А президент Картер святкувати не любив і ніколи не лишався у Вашингтоні. Приміром, 31 грудня 77-го він полетів у Тегеран. Історія зберігла і більш пікантні подробиці щодо Нового року і перших осіб. 31 грудня 1995-го Білл Клінтон, і про це свідчать судові записи, в своєму кабінеті зустрічався із Монікою. Ну а потім вже ввечері того дня разом з дружиною Хіларі вони полетіли до Південної Кароліни. І там була вечірка на 1000 гостей. Разом з ними 1 січня всі брали участь у семінарі під назвою «Сімейні цінності». Цінностями, але вже всерйоз переймалися і за Обами. Мішель навіть започаткувала проект «Прості подарунки», закликаючи і свого чоловіка, і американців не дарувати на Новий рік нічого коштовного. Мовляв, любов та увага – все, що треба. А родина Обам сюрпризів не любила, у них все було стандартне. 31 грудня щороку літали на Гаваї. Президент брав з собою дружину Мішель, дочок Малію та Сашу та навіть тещу. Глава держави грав там у гольф та навіть вчився серфінгу, демонструючи і Америці, і світу, що президенти теж люди. І хоча б на Новий рік мають право розслабитися разом із країною. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».